як працюють, давайте будемо говорити відверто, вже, тому що це вже було заявлено на публічному рівні, глушилки, які мають на меті глушити сигнал російських ЗМІ по території розмежування. Ви знаєте, що кошти на ці апарати будуть виділені із резервного фонду Кабінету міністрів. Це насправді унікальне рішення, коли на потреби інформаційної безпеки, реально на потреби інформаційної безпеки, Кабінет міністрів із резервного фонду буде виділяти ресурси, і ми нарешті, я дуже сподіваюся, зможемо подолати ту проблему, яка в нас існує вже три роки війни, коли фактично по всій зоні розмежування ми маємо повне проникнення російських телеканалів на українську територію, і фактично, коли українців обробляють російські ЗМІ, і українці не знають насправді, які там живуть, хто їх обстрілює і кому там вірити, тому що проникнення російських ЗМІ значно більше, ніж українських ЗМІ. Минулого року, коли ми з вами їздили туди на територію проведення антитерористичної операції, ми з вами домоглися прискорення будівництва телевишки. Її добудували, знову таки, через те, що кошти вдалося виділити і знайти. Друге питання, яке от вдалося вирішити, це те, щоб яким способом заглушити цей сигнал. Тому можемо сказати, що за рік нам вдалося вирішити цю одну з ключових проблем.